І зараз до нашого ефіру долучається заступниця міністра охорони здоров'я з питань цифрового розвитку Марія Карчевич. Вітаю вас, пані Марія. Вітаю. Отже, з листопада наркотичні засоби почнуть відпускатися за електронним рецептом. Раніше вони відпускалися за спеціальними паперовими рецептами. У повідомленні МОЗу написано, що це спростить доступ до лікарських засобів пацієнтам, які потребують складного лікування. А власне, яким чином? Розкажіть, будь ласка. Найперше, треба сказати, що впровадження електронних рецептів – це є ще один із кроків для цифровізації медичної сфери і в тому числі виконання домашнього завдання України для вступу до Європейського Союзу в частині забезпечення контрольованості відпуску рецептурних ліків. Якщо говорити про електронний рецепт на наркотичні та психотропні препарати, то ми говоримо про те, що це є лікарські засоби сильної дії і їх потребують пацієнти, які мають складні захворювання. Тож, власне, цей рецепт діє дуже короткий проміжок часу, а саме 10 днів. І, відповідно, пацієнтам доводиться щоразу звертатись до лікаря для отримання нового призначення, зокрема, як це зараз є, нового паперового рецепту. Коли ми говоримо, що впроваджено електронний рецепт, то перший, власне, відпуск і призначення лікаря здійснюється з фізичним оглядом пацієнта, а вже наступні призначення можуть здійснюватись дистанційно за допомогою електронних інструментів, тобто випуска електронного рецепта, і пацієнт отримує смс із кодом підтвердження, і, власне, з цим кодом з смс він звертається до аптечного закладу. Таким чином спрощується, власне, умови відпуску для пацієнтів, оскільки повторні рецепти він може отримати дистанційно за допомогою електронних інструментів. Пані Марія, ми розуміємо, що для того, аби виписати електронний рецепт, то потрібно, щоб медичний заклад був підключений до електронної системи охорони здоров'я. А от всім очевидно, що в умовах війни не всі заклади можуть підключитися до цієї електронної системи. Як буде вирішуватися ця проблема? Власне, для запуску ми передбачаємо перехідний період, коли будуть діяти і паперові, і електронні рецепти, для того, щоб медичні заклади мали змогу підготуватися і, власне, підключитися і навчитись працювати із системою. Але хочу сказати, що на сьогодні вже з електронною системою охорони здоров'я працює більше 6 000 медичних закладів і так само працюють понад 16 000 аптечних пунктів, тобто вже велика кількість закладів більше ніж 5 років працює з системою. Залишилося ще підключити в тому числі і приватні медичні заклади, і деяку кількість аптечних пунктів та закладів. Відповідно, ми так само комунікуємо і встановлюємо перехідний період, щоб, власне, був час для усіх доєднатися і навчитись працювати з електронною системою. До речі, а як взагалі в Україні з підключенням до цієї електронної системи охорони здоров'я? Адже МОЗ анонсували, що наступного року всі рецептурні препарати продаватимуться за електронним рецептом. Справді, з весни 2023 року буде впроваджено електронний рецепт на всі рецептурні препарати. І зараз якраз є час, щоб усім підготуватись. Тому ми робимо поетапно з найбільш популярних, найбільш важливих препаратів. Ми знаємо, що вже електронний рецепт на антибіотики впроваджений. З листопада будуть наркотичні препарати. Власне, в наступному році усі рецептурні препарати. І нагадую, що це є одна із вимог євроінтеграційних для того, щоб попередити самолікування і, власне, рецептурні лікарі вживали за призначенням лікаря. Пані Марино, зараз росіяни атакують Україну і в кіберпросторі, зокрема, і ці атаки на українські сайти бувають дуже потужні, тож люди побоюються витоку даних із електронної системи охорони здоров'я. Як захищена система ця і, відповідно, наші дані? Хто має до них доступ? Потрібно сказати, що кібератаки були ще і до початку війни, разом із тим, з початком повномасштабного вторгнення їх кількість суттєво збільшилася, але дані в електронній системі охорони здоров'я є надійно захищені, і, власне, безпека та захист є пріоритет номер один для нас як держави, щоб гарантувати збереженість медичних даних українців. Потрібно сказати, що система має атестат комплексної системи захисту інформації і також відповідає міжнародним стандартам, зокрема, GDPR – це стандарт по захисту даних. Окрім того, у нас проводяться постійні аудити міжнародних компаній на безпеку та вразливість і тести на проникнення. Для того, щоб ми були впевнені, що в будь-який момент часу ми можемо відбити усі кібератаки, які здійснюються. І нагадую, що за цей весь період не відбулося жодного злива даних. І так само ми впевнені, що захист відбувається належним чином і ми гарантуємо збереженість медичних даних українців. Також потрібно сказати, що доступ
до цих даних має виключно медичний працівник, тобто лікар пацієнта за згодою самої людини. Ні працівники МОЗу, ні інших інституцій не мають доступ до медичних даних, тому що ці дані охоронювані законом України. І про це так само важливо пам'ятати і роз'яснювати людям. Дякую. Ще хотілося б дізнатися щодо антибіотиків. Ми знаємо, що запровадили з серпня продаж їх лише за електронним рецептом. Чи є у вас цифри, скільки вже українців скористалися цією можливістю? Так, власне, якраз зранку дивилися статистику. Починаючи 1 серпня, у нас вже створено майже 70 тисяч електронних рецептів на антибактеріальні лікарські засоби. Тобто, фактично, за цей місяць ми бачимо успішність цієї реформи, яка впроваджена, і продовжуємо далі комунікувати і лікарям, і пацієнтам переваги цієї реформи і надавати роз'яснення з тих чи інших питань. Пані Марія, я вам дякую і за роз'яснення для нас, для наших глядачів. Нагадаю, це була Марія Кричевич, заступниця міністра охорони здоров'я з питань цифрового розвитку.